Усім вітання, раді, що ви знову з нами. Варто Галицькі новини, це вже четвертий випуск нашої підсумкової програми. Сьогодні ми поговоримо про ті події, які, на нашу думку, мають увійти у варто підсумки. Отож, починаємо. Буревій у Другобичі. Тиждень почався невесело. Ворони літали задом наперед, бляхи відривало, дерева падали. Просто таки був якийсь Армагеддон. Андрію, Армагеддон був не лише в Другобичі, але й по всьому району. Трускавець, Борислав, Стебник, Брониця. Фактично всі села Другобицького району теж постраждали в тій чи іншій мірі від буревію. Наприклад, у Трускавці, що мене дуже вразило, масово падали білборди. Причому з бетоном їх перевертало, і дерева теж падали, при тому, що дерева падали біля школи. Добре, що був карантин. Так. А ось у Брониці, наприклад, зірвало дах школи, яку нещодавно відремонтували. Так, дах тільки поставили, і його вже повністю зірвало там, до речі, місцева влада в розпачі. Варто згадати, що, наприклад, у Другобичі сухі дерева наробили шкоди на найстарішому кладовищі, яке на вулиці Трускавецькій. Одразу при вході через падіння дерев постраждало кілька столітніх могил, одна з яких нещодавно була відреставрована. Кладовище на Трускавецькій є унікальним, і питання його збереження – це важливе завдання для громади. Ну, але проте комунальні служби не завжди звертають увагу на потребу зрізки сухих і небезпечних дерев. Ось так і з цими деревами. Вчасно не прибрали, а тепер наробили справді шкоди в справі збереження історії міста. А що ж там коронавірус? Сьогодні у нас у студії Вікторія Турчик, дробичанка, яка нещодавно повернулася з Китаю, працювала там викладачкою англійської мови, і ми хочемо запитати Вікторії, взагалі, як там справи в Китаї. Вікторію, привіт. Ти повернулася додому з далекої країни, в якій зараз бушує вірус. От ставлення людей до тебе, яке зараз? Не бояться, що ти привезла якогось подарка? Я стараюсь взагалі нікому не казати, що я повернулася з Китаю, тому що в кожної людини думка, що якщо я повернулася з Китаю, в мене 100% коронавірус. І це означає, що потрібно про це спитати, і до мене не підходять, поки не побачать, чи я не кашлюю, чи я виглядаю в порядку і так далі. Була ситуація, я була на весіллі, і мені потрібно було пити таблетки, які не від грипу і ні від чого з дихальними шляхами. І вони побачили, що я п'ю таблетки, і щось зайшла мова за те, звідки я приїхала. І вони питають, а з якої країни ти приїхала? І у мене друг такий, з Азії. І вони такі, ну, слава Богу, не з Китаю. Фух. І я зрозуміла, що, мабуть, не варто взагалі нікому казати, що я приїхала з Китаю, тому що у нас дуже багато таких собі вигадок незрозумілих про те, що відбувається в Китаї, і вони не знають просто, що очікувати від мене. Розкажи, будь ласка, що там в Китаї твориться? Які настрої у місцевого населення? Як ти повернулася додому? Це дуже важливо. Ну, повернулася додому важко повертатись, тому що мені прямо перед перельотом відмінили всі квитки. Турецькі авіалінії вирішили, що вони не будуть літати більше до невідомо якого періоду, тому це було складно. А щодо настрою, китайська влада намагається тримати всіх під контролем. Паніка була, коли маски почали закінчуватись, і деякі люди розказують, що декілька китайців навалилися на завод виробництва масок і почали вимагати кричати. Це теж така маленька паніка, що люди переживають, що закінчаться маски. Коли ця історія вже розпочалася і було відомо, що вірус небезпечний, чи якимось чином українське посольство контактувало? Бо я знаю, що ти офіційно була там на роботі, тобто ти була замельдована, скажімо так, в посольстві, чи якимось чином вони намагалися допомогти, дати пораду, що робити? Єдине, що вони сказали нам зробити, це зареєструватись на сайті на посольстві, просто щоб вони тримались в курсі, скільки китайців взагалі зараз живе в Китаї і що вони планують робити. Але коли я подзвонила в посольство спитати, що мені робити, чи мені залишатись в Китаї, доки це все не закінчиться, чи мені терміново шукати будь-які виходи з ситуації, щоб добратися додому, вони сказали, це все в твоїх руках, вибирай сама, ми тобі нічим допомогти не можемо. Скажи, будь ласка, чи є така атмосфера, коли ти там, коли це все відбувається, що якийсь такий умовний апокаліпсис? Ага, є. Це тому, що на вулицях нікого немає. В інтернеті, коли ти заходиш дивитися ці новини, то зазвичай люди, тільки все, що вони писали в якийсь момент, коли я там ще була, це кожного дня це просто було так, скільки людей захворіло, чи є в нашій провінції захворівші, скільки захворівши, що робити в такій ситуації. І це кожного дня, кожної години моніторилось, тому виходити з дому не можна. Нічого ззовні не працює, зустрічатися з друзями теж не можна, тому як думаєш, чим та вся ситуація закінчиться? І чи повернешся ти в Китай після того, якщо воно все закінчиться добре? Ми всі помремо. Супер, Вікторія, дякую тобі.
Дрогобич – найпрозоріше місто в Україні. Пояснюємо, чому. Нещодавно, а точніше цього тижня, аналітики організації Transparency International Україна оприлюднили рейтинг прозорості за 2019 рік серед 100 найбільших українських міст. І Дрогобич посів у тому рейтингу перше місце. Це вже, Андрію, другий рік поспіль така історія стається. Але не все так просто. Звичайно. Дрогобич – прозоре місто, але це теж місто контрастів. І наступна наша буде новина про те, наскільки Дрогобич може бути дійсно і прозорим, і дуже непрозорим. За гривню дорого, а за 180 тисяч? Йой, та най буде. Так що там відбулося? Були торги, так? Були торги на Прозоро. Три учасника, торги є відкритими. Тобто «Вільне слово», «Медіа Дрогобичина» і «Галицька зоря» торгувалися за те, хто буде висвітлювати діяльність міської ради. За 375 тисяч, так вони казали? Так, Андрій, це вже фактично була друга спроба укласти угоду з «Галицькою зорею». Отож, міська рада голосила тендер. 375 тисяч гривень вони виділяли для того, щоб закупити послугу, яка називається «Висвітлення своєї діяльності у ЗМІ». Будь-який суб'єкт умовного господарювання, який надає такі послуги, міг взяти участь. От зголосилося три. Хоча, на мій погляд, «Вільне слово» це був технічний учасник. Там вони взагалі не приймали участь, вони не торгувалися. Торгувалися «Галицька зоря» і «Медіа Дрогобичина». Так. І коли вони почали торгуватися, «Медіа Дрогобичина» почала реально знижувати ціну, відходячи до того рівня, скільки воно може коштувати. Ну, сказали, що вони за 99 тисяч будуть висвітлювати так роботу міської ради. Що робить «Галицька зоря»? «Галицька зоря» робить дуже унікальну річ. Вони пишуть суму, вони готові за гривень це зробити. За гривню? Так. І що цікаво, що в українському законодавстві немає вимоги і заборони, що якщо хтось хоче зробити щось за гривень, що от не треба укладати угоду. Тепер добре, ми мали за гривню. Міська рада могла укласти за гривень угоду. Але не укладає. Не укладає, так. А укладає за 179 тисяч. Міська рада замість того, щоб умовно укласти угоду, вони кажуть, що в них зменшуються видатки, вони вже не готові викладати 375 тисяч гривень і касують цей тендер. І вже потім починають включати славно звісну схему допорогові закупівлі. Допорогові закупівлі – це коли ми до певної суми можемо укладати угоду без тендерної процедури. І віддають 179 тисяч гривень «Галицькій зорі». Чому підписують... віддають їм 179 тисяч? Чому саме «Галицькій зорі»? На мою думку, це є теж одна з традицій управління на Дрогобичині – підтримувати «Галицьку зорю». Просто замість того, щоб все-таки роздержавити це видання, зробити її приватною чи неприватною, якимось чином або підвищити принаймні їхній рівень діяльності на такий, щоб можна було за рахунок реклами замовляти, виживати. Міська рада підтримує і просто от витрачає бюджетні кошти на ті речі, які, можливо, ніхто не читає. Не знаю, не буду говорити. Дрогобичі будуть виробляти зброю? Цього тижня більшість українських медіа і регіональних написали про те, що славнозвісний український олігарх Ігор Коломойський відкрив виробництво зброї і боєприпасів у Дрогобичі. Ну, фактично, він не відкрив, а просто було зареєстровано дві юридичні особи. Одна юридична особа знаходиться у надвір'ї, називається Rocket M, а друга, яка називається Target M, знаходиться у Дрогобичі. І що цікаво, фактично на території Дрогобицького нафтопереробного заводу. Ну, в принципі, нафтопереробний так належить Коломойському, правильно? Ну, ми знаємо, що багато є фейків, ходить різна інформація, ми вирішили перевірити, чи дійсно оці вказані підприємства, вони займаються виробництвом зброї. І знаєте, це правда. В тому нам допоміг розібратись сайт YouControl. Target M заснувала 29 січня цього року. Юридична адреса та сама, що і в нафтопереробного заводу. І коли купнути нижче, хто ж є кінцевим бенефіціаром, і це є пан Коломойський. А чому ми говоримо про зброю? Аж тому, що, наприклад, основним видом економічної діяльності підприємства є виробництво зброї та боєприпасів. Окрім того, інших кведів там є ще дуже багато, там і торгівлі, і так далі. Ми також дізналися, що керівником цього підприємства є дрогобичанин, який називається Коханчик Роман Богданович, це відповідно до документів. І він також є співвласником іншої юридичної особи, яка називається ТЗОВ «Курортник», яка знаходиться у Трускавці на вулиці Суховолі. А чи будуть дійсно виробляти зброю? Як ти думаєш, Андрію? Ну, в принципі, створити фірму, призначити директора – це не проблема. Ну, а до конкретного виробництва – то ще рано сказати. Поживемо, побачимо, чи будуть дрогобичі виробляти. У нас є дрогобицька ковбаса, а буде, наприклад, дрогобицький автомат. Було би круто. Так.
Перший кримсько-татарський канал АТР заявив про те, що йому блокують рахунки і просто заблокували фінансування з державного бюджету. Так, власне, Андрію, про це йдеться у заяві телеканалу, яку оприлюднили 10 лютого. Дослівно, першому кримсько-татарському телеканалу АТР вкотре заблокували фінансування, попри те, що держава виділила 50 мільйонів гривень на фінансування каналу у 2020 році. Через ці проблеми фінансування каналу він на 90% скоротив виробництво власних програм. Скорочено 45% колективу, а також випуск новин і прямі ефіри. Дуже шкода, але на мою думку, але на один український, проукраїнський канал все-таки в Україні стало менше. Дякую. Дуже дякую. І про кохання. Богдан, все. Богдан пішов у відставку. Богдан і Зеленський розлучили. Цікаво, скільки він тепер буде їздити на відпочинок. Так. Єрмак не такий симпатичний, як Богдан. Так, Богдан м'ясний. І до новин Трускавця. У Трускавці просто таки відбулися кардинальні зміни. Нафтусю, право видобування нафтусі продали. Не то, що продали, а просто Прапорський курорт продав своє підприємство, яке має дозвіл на видобування нафтусі. І спершу про цю інформацію написали місцеві журналісти, а потім ми вже знайшли підтвердження на сторінці Прату, де сам керівник Андріан Драновський, це є генеральний директор Трускавець курорту, написав, що вони все-таки продали це підприємство і пояснив чому. А пояснив він дуже просто, що економічні показники в збитках і Та-та-та. Але хтось купив, що цікаво, хто купив право видобувати нафтусю. Серед оцих бенефіціарів є чоловік, якого прізвище Володимир Жебрицький. Це, до речі, прокурор, який дуже старався довести вину Юрія Бойка, але не зміг цього зробити. І, мабуть, за це отримав можливість видобувати нафтусю. Ну так скажемо, що дехто вважає, що Юрій Бойко має відношення до Прапорського. Але це можливо, правда, ми не знаємо, але можливо. Що важливо, що додати до цієї теми, що нові власники цього підприємства, яке займається нафтусою, швидше за все, все-таки зроблять те, про що не міг до кінця говорити і зробити Прат, а саме вплатний вхід на нафтусю. Правдоподібно так і буде, що скоро за нафтусю прийдеться платити. І ще одна цікава штука. Все-таки місто дістало деяку власність від Прату. Це є кілька надкаптажних споруд, туалет у парку, музичну альтанку, огорожу, джерела, юзя. У Трускавці було гаряче. Була сесія міської ради, і місцева журналістка Галина Носова навіть і не підозрювала, мабуть, що на неї нападуть просто. Вона знімала сесію. Так? Це її обов'язок, вона журналістка. І тут одна з активісток чомусь себе повела дуже дивно. Бачиш, Андрію, дуже сумно, що фактично в кожній програмі ми згадуємо про такі випадки, коли хтось нападає на людей, які намагаються якимось чином зібрати, там, зафіксувати інформацію. Бо треба розуміти, що якщо ви приходите на публічний захід, або навіть ви є на вулиці, якщо там ведеться відеозйомка, то вибачте, але ви у публічному місці. Але, так, на жаль, наші люди цього не розуміють, і деколи їхня реакція просто така, ну, жахлива, і вона мене дуже засмучує. Давайте подивимося, як це виглядало в Трускавці. Ви вже майже півмільйона гривень на це витратили. Хто ж ці люди, які нападають на громадських активістів або журналістів? Ми знайшли людину, яка не любить камери і при кожній можливості, коли її знімають, кидається на людей. Отож, в нашій студії експерт пан Іван Ятобив. Доброго дня, пане Іване. То що, ви зараз мене знімаєте? Ну так, ну ви ж в студії. Мене не можна знімати. Ну але ж ви прийшли до нас на студію, самі зголосилися. Треба контролювати свої емоції. Перше – відволікти активіста. Ціль знешкоджена. Наносимо контраргумент. Минаємо перешкоду. Добиваємо оператора ногами. Результат – вивихнута щелепа в активіста. Неможливість працювати обличчям на камеру. Знищена фототехніка. Потовщений оператор буде знати, як мене знімати і направляти на мене ту свою штуку. Не знімайте мене! Yeah.
Оформлення студії РТМ меблі. Вулиця Мазепа, 21А, у Трускавці навпроти відділення нової пошти. Дизайн інтер'єру, власне виробництво, корпусні меблі на замовлення, кухні, шафи-купе, прихожі, вітальні, офісні та дитячі меблі. І лише найкращі матеріали та справжні професіонали своєї справи, які виконують ваше замовлення. Якщо у вас є цікаві теми, про які ви хочете, щоб розказали наші журналісти, пишіть нам. До речі, не забудьте підписатися на наші сторінки в соцмережах, відвідати наш сайт і обов'язково заходіть на наш YouTube-канал.